Ганна Малюга у Запоріжжі лише один день. Сюди разом із мамою та трьома неповнолітніми дітьми приїхала з тимчасово окупованого Мелітополя. Жінка плаче, коли згадує рідне місто. Щодня, щоночі там стріляють якісь вибухи. Ми можемо тільки чути і бачити, і достовірної інформації ми не маємо, нам нічого не говорять. Скривають квартири, ходять по квартирах з автоматами. Весь цей час ми були там, ми мали надію, що це буде недовго. Дорога в нас була як на нас складна, як на людей, які тиждень там живуть на Васильівці, то дуже легко. Ми доїхали за півдня, нам пощастило. Вже сьогодні нас зустріли на епіцентрі волонтери, достатньо швидко організовано все влаштували, дали консультацію, що нам робити надалі. Люди, які через війну були змушені покинути свої домівки та переїхати, мають стати на облік в районних центрах соцзахисту населення та отримати довідку внутрішньо переміщеної особи. Зробити це можна за один день, маючи із собою паспорт та ідентифікаційний код. Якщо це є доросла людина, то вона цю заяву подає від себе і отримує довідку на себе. Якщо у неї є малолітні діти, неповнолітні діти, вона обов'язково надає, крім свого паспорта, ідентифікаційного коду, ще обов'язково свідоцтво про народження дитини. Якщо людина дійсно має інвалідність, людина похилого віку, людина прикута до ліжка, обов'язково спеціалісти нашого управління виїжджають за місцем проживання, видається ця довідка. Люди, які отримали довідку ВПО, тут, у центрах соцзахисту, одразу можуть подати документи і на отримання адресної грошової допомоги від держави. Довідка внутрішньо переміщеної особи видруковується з реєстру внутрішньо переміщених осіб. Видається людині і внутрішньо переміщена особа знімає ксерокопію. У нас працює безплатна ксерокопія документів для того, щоб надати документи для виплати адресної допомоги. В той же день надає ту копію. Ще потрібно до заяви для виплати адресної допомоги надати розрахунковий рахунок особистий з банку, любого банку, відділення Комунарського району. За словами Олени Розумієнко, дорослим передбачена щомісячна грошова допомога від держави у розмірі 2000 гривень. Дітям та людям з інвалідністю – 3000. Юлія Сенек, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.